Не дивуйтеся, якщо вас почали переслідувати позіхання, адже 18 березня – Всесвітній день сну. Щоб бути здоровим, потрібно вміти відкладати усі, навіть найнагальніші справи і висипатися. У народі говорять, довго спати – це складати іспит на пожежника. Адже головна ділова якість рятувальників – засипати в будь-який час доби, за будь-яких обставин, а також швидко прокидатися і їхати на виклик, якщо почув звук сирени. На протязі стажу воно вже само вирабатується, що за сигналом тривоги ти швидко встаєш і одягаєшся. І потім уже в машині ти осознаєш, що ти вже їдеш на пожежу, тоді вже просипаєшся. За зміну, що триває добу, рятувальники мають право поспати 7 годин. Та й то тільки за умови, що до чергового не надходило повідомлення про надзвичайну подію. А таких дзвінків може бути і кілька. Хлопці, які заступають на цілодобове чергування, вони чергують доба через троє. Тобто їм дається час на відновлення організму, на відновлення сну і режиму. І коли вони вже працюють на протязі, деякі працюють вже близько 24-25 років в цьому режимі. Тобто в організмі вже режим виробився. Достатній час для сну – необхідна умова для збереження фізичного та психічного здоров'я на довгі роки. В давньому Китаї була така казнь. Не давали, в общем-то, з їхнім підопічним, чи як там, кого там питали, да, казнили, не давали спати. Як правило, на четвертий, на п'ятий день він просився, щоб його вбили. Тому людина без сна жити не може. Через тиждень вона може померти або зійти з глузду. Тривалі періоди недосипу негативно позначаються на якості життя. Зникає почуття гумору, з'являється дратівливість, замкнутість, зацикленість на проблемах. Погіршується пам'ять, можливе загострення різних захворювань. Водночас нормальний сон – один із дієвих засобів профілактики серцево-судинних патологій, ожиріння і нервових розладів. У стародавній Греції сни вважали посланнями богів, а єгиптяни своїх фараонів називали дітьми Ра, бога сонця, а їхні сни – священними. Цілком можливо, що священність обіймі Морфея аж ніяк не перебільшення. Адже під час сну мозок позбавляється від усього зайвого, щищаючи із нейронних сполук непотрібні білки.